Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 3 липня орієнтовно склали. Особового складу близько 35 тисяч 970 осіб ліквідовано, танків 1 584, бойових броньованих машин 3744, артилерійських систем 801, РСЗВ 246, засоби ППО 105 літаків, 217, гелікоптерів 187. Автомобільної техніки та автоцистерн 2618, кораблі та катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 654, крилаті ракети 144, спеціальна техніка 64. А найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Бахмутському напрямках. Дані уточнюються: віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!